друзі! Мене звати Маріана Черкасець, і це проєкт «Спостережний пост». І сьогодні ми знову поговоримо про посадовців, які використовують війну для особистого збагачення. Минулого разу ми розповідали про чиновників мерії, які, поки їхні міста під окупацією, примудряються витрачати чималі гроші на себе улюблених. Зокрема, як міські ради окупованого Маріуполя та Сєвєродонецька смітять мільйонами, поки ви по гривні збираєте на дрони для ЗСУ. Ну а сьогодні ми поговоримо про так званих воєнкомів, чия поведінка стала справжнім символом корупції та беззаконня. Як ви, напевно, знаєте, українські військкомати або територіальні центри комплектування часто стають місцем справжнього магічного шоу. Змахнув чарівним доларом і отримав відстрочку від мобілізації. Заплатив трохи більше і взагалі знявся з військового обліку. Або й зовсім перетворився на інваліда. І замість направлення на війну отримав відпочинок за кордоном. Страшно усвідомлювати, що насправді відбувається у стінах ТЦК. Але, як виявилось, інвалідом у військкоматі вас справді можуть зробити. Наприклад, нещодавно соціальні мережі сколихнули відео з міста Самбір, що на Львівщині. Там місцеві працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки влаштували справжню камеру тортур. Упродовж 5 діб воєнкоми утримували, жорстоко били і морили голодом двох чоловіків. Представники ТЦК намагались примусити обох цивільних добровільно мобілізуватися і пройти медичну комісію. Проте, коли ті відмовились, у хід пішли кулаки та погрози пістолетом. Потерпілими виявились житель Харкова та Кривого Рогу. Одному із них вдалося записати відео такої виховної роботи воєнкомів на телефон. Після розголосу заступника начальника одного з відділів Самбірського ТЦК та військового водія, які були причетні до цієї історії, відсторонили від виконання обов'язків. Відправили під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці та повідомили їм про підозру. А у самому військкоматі призначили службову перевірку, і досить швидко ця перевірка дала результати. Бо так вже склалося, що як тільки службовці якогось військкомату відзначаться чи то побиття, чи то викраденням людей, то начальник цього ТЦК неодмінно виявиться місцевим олігархом. Воно й не дивно, адже коли ти торгуєш відстрочками направо і наліво, то щоб хоч якось виконати план по мобілізації, згодом доводиться пускати в хід кулаки та зброю. Так, наприклад, було на Одещині, де місцеві службовці центрів комплектування неодноразово відзначалися свавільною поведінкою. Ось лише одна з таких історій, яка потрапила на відео. На ринку в місті Рені Одеської області місцеві воєнкоми влаштували стрілянину, коли намагались вручити повістку. За мною йдемо! Зачем ви пугаєте людей? Хто вообще разрешал оружие применять? Где закон? Люди, вы что, смотри на рынок, они пришли стрелять. Война в стране, вы пугаете людей. Вы нормальные вообще? Зачем вы людей? При цьому начальник Одеського обласного центру комплектування Євген Борисов виявився місцевим багатієм. Слідчі ДБР виявили у нього нерухомості в Іспанії на 6 мільйонів євро. З десяток люксових автівок, будинок, квартири, загалом незадекларованого добра майже на 120 мільйонів гривень. Наразі тепер вже колишній воєнком Одещини Борисов думає,
думає над тим, як пояснити походження своїх численних статків у слідчому ізоляторі. Але ж його випадок не поодинокий. Наприклад, у селищі Глибока Чернівецької області місцеві воєнкоми серед білого дня викрали людину. Службовці ТЦК запхали чоловіка до машини просто на очах у поліцейських, які за цим спостерігали і ніяк не втручались. Яке вони право мають так робити з людьми? Це Глибока. Та знімаємо, бо так не робиться. Ви ж не будете здивовані, що керівник цих бравих воєнкомів теж виявився власником чималих статків, походження яких він не може пояснити. Як з'ясував військовий кур'єр у начальника Чернівецького обласного військомату, полковника Ігоря Сорокопуда, три квартири, будинок та три дорогих автомобіля. Точніше, полковник Сорокопуд вже колишній начальник Чернівецького обласного військомату. Оскільки після нашої публікації щодо нього було розпочато перевірку і він поспіхом залишив посаду Буковинського воєнкома. Але повернімось до історії, з якої ми почали цей випуск. Як виявилось, антикорупційним органам знадобилось зовсім небагато часу, щоб з'ясувати, чим насправді зайнятий начальник військомату у Самборі, полковник Сергій Бабич, у той час, як його підлеглі викрадають і катують людей. Як виявилось, у полковника Бабича зовсім інші пріоритети, аніж залучення до війська нових захисників та робота зі своїми підлеглими. Бо самбірський воєнком виявився власником майна на мільйони. І цим майном треба управляти. А яка там служба у цей час? Зокрема, як встановило Національне агентство із запобігання корупції, у полковника Бабича є кілька незадекларованих об'єктів нерухомості, і він не міг їх придбати законним шляхом. Хоча сам 60-річний воєнком наполягає, що частину грошей на це майно, а саме майже 50 тисяч доларів, йому подарувала старенька мати. Бідна жінка, напевно, відкладала з пенсії, аби її син, полковник Бабич, не дай Боже, не голодував. Втім, як повідомило видання «Євромайдан», голод самбірському воєнкому точно не загрожує. Бо крім незадекларованих квартир і будинку, він володіє ще й кафе та кількома птахофабриками на Львівщині. То ось воно що, і хто після цього звинуватить самбірського воєнкома у недоброчесності. Адже людина, можна сказати, дбає не про свій, а національний інтерес. Бо, можливо, саме на цих птахофабриках вирощують найбільший кошмар російських пропагандистів – українських бойових гусей. Українські біолабораторії вели исследование переноса боевых вирусов птицами с 2009 года. Бойові гуси і диверсанти уті, розроблені в лабораторіях, проходили тренування зараз на натовських базах, якраз саме повертаються. У підсумку, питанням, чи справді самбірський воєнком любить розводити птахів і розводити призовників на гроші, наразі займається спеціалізована антикорупційна прокуратура. А ми нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення ДБР розслідує понад 100 випадків кримінальних проваджень щодо службовців центрів комплектування. Частина з них невдовзі постане перед судом. І сподіваємось, їхні історії будуть попередженням для інших воєнкомів. Звісно, якщо ви нам в цьому допоможете, поширивши це відео, тож підпишіться на наш канал, поділіться цією історією і будемо разом наближати перемогу. На все добре!